часто супроводжує своїми поетичними творами самобутній талановитий лемківський поет Богдан Пастух. Його вірші є справжньою літературною окрасою кожного концертного виступу Линковини. Поетичне слово поета легке, тонке, прозоре, щире, тому що лемківська муза водить його пером, а серцем його володіє любов. Отож, поетичну композицію під назвою «Ой, верше, мій верше» читає автор, поет Богдан Пастух. Вітер лишить гору рідну, летить десь долу, був радосний, тебе бідний, залюблений болем. Ой, це легко ти летіти, ой, це легко не летіти, коли летиш гнаний, задуманий, пошарпаним і ще потаптаним. Гуде вітер засмучений, і ся не здогадать. Чужим краєм пригублений, що не верне назад. Лишить вітер прадідову, рідну лемківщину, та не кидать лемки слово, мову солов'їну. А тепер по лемківщині зелені ліси ходять, живі душі лемки в потих горах водять. Оненя навадні, ждині дощем покропили, до рідної Герови на ніч спровадили. В ріднім селі бабча з дідом не встрічали, лемзаних, то ти гори, то ти лісеня обчарювали, запросили мене кус побити в школі, бо неє южні хижик на зарослім полі. Тільки земля не мовила, хіба ми ще не з нами, хіба вперше з того ми ще спотиками. І стало щось земно так і діяти, що на кожним крочі став я горювати. Вклонився церковці, оновлені Богом, отдався молитві під її порогом, поклав шитки жаль під церковні дзвони. Найдух лемківський там боронять вони, але гімн гори і ще в очі мені зазирали, бо вони сердечно за ним плакали. Плакали, що дідове поле було не оране, і зерно пшениці на ньому не сіяне. Не цукрені сизи по потічку зякотили, де моїння ньому й ноженьки ходили. Цілують тя водичко і земелько рівна, без вас душа лемка жива, але бідна. Хцемися плакати, я плакати мушу, бо тим полатати мам я свою душу. Сизи мої нитки, ти колони щири, живи не виділи золота недіри, а ми не вороги, не моя сорочка. Хіба ще здогада про них співаночка. Ти в краю або на чужині, буду жити в краю або на чужині, тебе не забуду навіть до новини. Ой, Богданочку,
так не буде. Ой, верше, мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як мій було. Співаночко моя, лемківська сестрице, загой душу лемка, сизо водице. Була гарна стерва. Тільки ще 10-2 роки, а з цих 35 вона співала до школи самому початку летання.